російські загарбники вигадали на тимчасово окупованих територіях так званий патріотичний флешмоб для українських дітей. Это в концепции ИПСО и ведения гибридных войн и таких пропагандистских кампаний российских средств массовой информации. Крім цього, росіяни вербують студентів для того, щоб ті збирали дрони на заводах. Насильно будуть принуждатися діти на временно окупованих територіях. Що це за флешмоб для дітей і як росіяни вербують студентів на так звані стажування, сьогодні розповімо. Агресори вирішили організувати флешмоб на тимчасово окупованих територіях для місцевих дітей. Його суть у тому, що діти з 12 червня мають співати пісні про Росію для так званого конкурсу «Пісні про рідну країну». Росія, Росія, ви там слові, агон і сіла. До участі залучають дітей з тимчасово окупованих територій, адже саме їхні пісні активно використовуються у пропаганді. А картинку-то делать нужно? Кожен регіон отримав план щодо участі дітей, який тепер має виконати. Відповідальними є департаменти освіти при окупаційних адміністраціях. Вони створюють і потім надсилають відповідний план участі у школи. Будуть принуждатися діти на временно окупованих територіях, розказувати якісь пропагандистські стишки на відеокамеру, потім будуть на центральних російських СМІ монтувати це в ролики, в фільми і показувати, як прекрасно живеться на временно окупованій території. Крім цього, росіяни вербують студентів з тимчасово окупованих територій для стажування на заводах у Росії. Там діти мають збирати дрони-камікадзе. Вони це показують не просто як пропаганду, да? Вони це показують як можливість для студентів на временно окупованій території построїти кар'єру, як вони називають, Великої Росії, да? І щоб підставити плечо і зайняти своє місце там в якійсь соціальній інфраструктурі. Прокремлівська організація «Рух перших» з початку окупації діє на тимчасово окупованих територіях України. Цей рух примусово поповнює свої лави студентами захоплених вишів, а сам процес контролює керівництво з Росії і для цього створюють спеціальні конкурси на робочі місця. Более того, показывают это как конкурс, да, то есть кто лучше, да, быстрее, умнее, вот только те поедут делать беспилотники. Наразі рух вербує студентів на стажування в Алабузі, де виробляють іранські БПЛА «Шахет». Саме вербування називають конкурсом, а здобуття роботи – перемогою.